Добрий день, діти! Я рада вітати вас на нашому занятті. Малята, сьогодні я запросила до нас у гості дівчинку Наталку, яка принесла із собою ось такий незвичайний предмет. А ви знаєте, що це? Це посуд, який називається куманець. А що дивного та незвичайного є ось в такому куманці? Вірно, незвичайна форма та отвір посередині. Пізніше я розповім вам, для чого він потрібен. На який звичайний посуд схожий куманець? Правильно, на чайник. У нього є носик, ручка і підставка. Цей посуд предназначений для того, щоб наливати напої. А для чого ж в куманці отвір? Через цей отвір просовували руку та носили куманець на руці. Я пропоную вам зробити аплікацію Куманець, але спочатку розімнемо наші пальчики. Ця пташка невеличка, називається синичка. 1, 2, 3, 4, 5 буде весело літать. 5, 4, 3, 2, раз. Годівничка є у вас?